старший їхній приходить звідти з телефоном і показує, чий телефон. Микита каже, мій. На вихід. 4 березня до будинку Бориса Бузінова у селищі Михайло-Коцюбинське прийшли російські військові. Перевіряли паспорти та вміст телефонів. Особливу увагу звернули на племінника – Микиту. За півгодини з льоху, де родина ховалася від обстрілів, забрали й Катерину – дівчину Микити. Мій наречений стоїть вже навколішках обличчям до дерева і одягається. Ну, тобто вже одягає футболку і кофту. І мене просто ставлять поруч з ним на навколішки. Ну, тобто, також лицем до дерева, і починають наводити незрозумілі питання. Катерина каже, її хлопець до війни працював водієм, жодного стосунку до військових не мав. Щоб вибити з Микити хоч якусь інформацію, окупанти тисли психологічно. Дівчину підвели на ноги. Цей начальник безпеки, напевно, це була найстрашніша фраза, яку він на той момент мені сказав, що ми твою дівчину відвели подалі, а я зараз сам особисто тобі вистрілю в голову, тобто на її очах, щоб вона розуміла, що це. Але ми її відведемо подалі, щоб вона не заляпалася кров'ю. Зрештою, усіх, крім Микити, відпустили додому. Росіяни повернули телефони та наостанок сказали. Ваш син, брат наречений, це зрадник держави, що його повезли, він не повернеться. Йому в кращому випадку, як він сказав, світить 15 років ув'язнення. Коли мама задала питання, де? В Росії. Він сказав, ні, в Україні. Вони вже свідомо розуміли, що вони начебто прийшли на свою територію. Того ж дня російські військові провели ротацію. Разом з солдатами зник й Микита. Борис намагався відшукати його самотужки. Спочатку перевірив льохи та ветлікарню, де базувалися окупанти. Припускає, тут могли проводити допити. Тут не було крові. Ну, все було перекидане і сам Бог тільки знає, що тут происходило, як вони допит проводили. Коли через місяць росіяни відступили, продовжив пошуки у лісі. Отак ідеш. Із лозинкою спереду. І дивишся прямо, щоб на розтяжку не натрапити. І в цьому лісі пройшов отак, це десь гектарів 10. І в направлінні 6-го військового аеропорта, там, де узнав, що сапери приїхали, разом з ними проходив теж. Дивився, шукав. О, так тут пескаун, так. Віктор Зубко показує мотоцикл свого брата Андрія. На ньому 28 лютого чоловік поїхав подивитися на колону ворожої техніки. Згодом мотоцикл знайшли, Андрія – ні. Танки їхали, гради їхали, битери їхали, різна техніка, камази їхали, бензовози їхали. Через час, як колона виїхала із Коцюбинська, він за ними рушив. Чого він туди взагалі поперся? Зачем воно йому треба? Чи він не воєнний, во-первых? Ніколи з армією не зв'язаний був. Я думаю, що його прийняли теж як розвідчика і взяли в плен. В душі чувствую, що живий. З початку війни в Чернігівській обласній військовій адміністрації зафіксували інформацію про 198 зниклих жителів області. 14 людей вдалося відшукати, більшість з них – мертвими. Припускають, зниклих людей може бути значно більше. Документуванням таких випадків займається і моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Організація має 14 таких підтверджених фактів в області. Цивільних забирали російські військові під час виходу з регіону. Вони забрали деяких людей до Республіки Білорусь, потім до Росії. Таких випадків багато, які ми задокументували. Ми знаємо, що дехто з цих людей опинився в установах досудового слідства російських СІЗО. Матільда Богнер каже, усю зібрану інформацію, свідчення родичів, людей, що повернулися з полону, знайдені фото-відеодокази з соцмереж, місія ООН передає українській владі. У Чернігові також створена робоча група поліцейських, які займаються справами зниклих під час війни. До цієї робочої групи входять одні з найдосвідченіших співробітників, які займаються пошуком зниклих безвісти осіб. Можуть звернутися як по телефону, так і особисто, прийти до найближчого відділу поліції, написати заяву. Поліцейські одразу відбирають цю заяву, збирають інформацію про зниклого громадянина, все, що вдається зібрати. Можуть відібрати якісь його особисті речі для подальших експертиз.
Тим часом наречена зниклого Микити постійно переглядає фото та відео з полоненими. Розмовляє з тими, кому вдалося повернутися з полону. Один чоловік сказав, що ви ж зрозумієте, що камер багато, особливо навіть тому самому Курському СІЗО. Каже, камер дуже багато, в одній камері не менше 12 чоловік сидить, це не менше. І вони постійно змінюються. Ну, тобто, він каже, ми нікого не бачимо, нам забороняють навіть піднімати голову вверх. Я чекаю його вдома живим, що все буде дуже добре. Ну, просто зараз такий час, що потрібно пережити. Але ця невідомість і взагалі ніяк, що немає ніякої інформації, вона дійсно морально вбиває. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.